У Дніпрі та Кривому Розі у відділеннях «Укрпошти» можна безкоштовно обміняти лампи розжарювання на світодіодні. Лариса прийшла у відділення, щоб отримати нові LED-лампи. Я сьогодні прийшла з лампочками старого образця, які у нас, як ви пам'ятаєте, були дуже-дуже давно. Вот, узнав то, что у нас здесь на Укрпочте меняют лампочки на новый образец, я подумала, почему я не могу помочь в данный момент нашей стране. Хоть маленькая, но это будет помощь. Одній людині видають 5 нових LED-лампочок з широким або вузьким цоколем на вибір. Отримують лампочки на обмін громадяни України старше 18 років. Приходить паспорт, оригінал паспорта, оригінал коду, от приносять лампочки і отримують. Програма всеукраїнська. Поставка ж лампочок відбувається у 3 етапи. Спочатку в обласні центри, згодом в інші міста та селища України. Загалом по Україні будуть надані 50 мільйонів ламп. Всі лампи будуть розподілені поетапно, буде проходити розподіл поетапно. Першу хвилю Дніпропетровська область отримує 1 мільйон 167 тисяч ламп. Очікуємо на всіх 3 етапах до 4,5 мільйонів ламп. Фізик-інженер розповідає, LED-лампи допоможуть скоротити використання електроенергії. Наразі найсучаснішим засобом освітлення є використання LED-ламп. У відношенні до старих ламп розжарювання, якщо взяти лампу близько 100 Вт, вона видає світловий потік 1200 люмен. Такий самий світловий потік видає лампа LED 10-15 Вт. Це у 8-10 разів економніше, ніж старі лампи. В «Укрпошті» кажуть, акція безстрокова та призначена для того, щоб скоротити витрати електроенергії в регіонах України. Катерина Краснодомська, Євген Шпак, Олександр Шалдибін, Артем Морозов. Суспільне новини, Дніпро.